Пане Володимире, ну найперше, давайте з чого розпочнемо. QR-код, який зараз наші глядачі бачать на екранах, це збір. Це збір, який проводите ви і загалом бригада Нацгвардії «Рубіж». Ми закликаємо наших глядачів переходити по цьому QR-коду і обов'язково задонатити. Розкажіть тільки, на що збираєте, які маєте зараз ключові потреби. Дійсно, дуже велика вам подяка. Це збирають задачі в безпосередній близькості до ворога. Це на обладнання, на коптери для підрозділів операторів БПЛА, для спеціальних підрозділів, які якраз пілотують різного роду коптери БПЛА, мавіки тощо. І для нас, як для артилеристів нашої бригади, 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж», як ніколи актуально, щоб пілоти володіли, були оснащені достатньо кількість засобів, адже БПЛА – це те, що економить снаряди, це є наші очі. Ми можемо завдяки БПЛА, завдяки інформації, яку вони передають тими чи іншими джерелами, я не хочу міркування безпеки переказувати, яким чином це відбувається робота, але в будь-якому випадку ми набагато точніше, ефективніше і швидше можемо вести вогонь. Більше того, це по-перше. По-друге, вони оперативно моніторять ситуацію, збирають розвіддані, і повірте, жодне накопичення, жодна логістика ворога або жодні плани ворога не лишаться непоміченими. Саме тому все ж таки це береже життя кожного українського героя, зокрема, повторюсь, тих побратимів, які щодня зараз виконують задачі на нулі в лінії розмежування і щодня перебувають в контакті з ворогом. Тому дуже вам велика подяка за те, що оголошуєте про цей збір. Це є загальнобригадний збір на підрозділи аеророзвідки. І дуже вам велика подяка в першу чергу і вам, і кожному українцю, який щодня підтримує загалом Сили оборони, і нашу бригаду, і підрозділи Сили оборони, і інші бригади. Це нам, вам наша подяка, тому що ну ця війна спільна, і ми мусимо робити все можливе для того, щоб у вас було чим бити ворога. Розкажіть про ворожі БПЛА, пане Володимире. Скажіть, наскільки збільшується їхня кількість? Я не знаю, чи донатять їм їхні земляки, і як у них ці збори відбуваються, чи вони обходяться виключно грошима своєї економіки і свого і своєї держави. Але кажуть, що у них також із дронами, із БПЛА ситуація досить непогана, що всіяно наше небо їхніми очима. Ну, ми маємо чітко розрізняти, БПЛА бувають різного типу. Да. Для нас загроза – це літаки розвідувальні, тобто літакового типу, не ротори саме, а іменно літакового типу, тому що це типу Орлан, Зала, Суперкам тощо. Вони активно розвідують, активно дуже багато цих крил в небі, хоча, знову ж таки, те, що я бачив на публікації журналістів в телеграм-каналах українських журналістів, зокрема, вітаю зусилля, зокрема, прикордонників, які так чи інакше мають в своєму кейсі збиті Орлани, збиті БПЛА. Завдяки вдалій роботі українських FPV-дронів, операторів, це прикордонники. Я сподіваюся, інші підрозділи так само переймають цей досвід. І дуже актуально, особливо коли тривалість світового дня набагато більше, ніж темної пори, коли доволі гарна погода, доволі гарна видимість, як ніколи актуально протидіяти саме ворожій розвідці, яка направлена в першу чергу моніторити тили Сил оборони і артилерію Сил оборони. Відсутність ворожих БПЛА, які ми можемо досягти тим, що ми їх збиваємо, досягти тим, що дуже вдало працюють засоби радіоелектронного подавлення, які фактично робляться сліпими ворога. Поєднання цих факторів береже артилерійські засоби. І в тому числі робить набагато більш ефективною роботу нашої артилерії, контрбатарейних систем. Чи стало нам трошки легше зараз з артилерією? В будь-якому випадку ми чітко розуміємо, що у противника дуже набагато більше стволів, певна специфіка, вони змушені відтягувати свої гармати від передньої лінії оборони. Це, знову ж таки, через гарну видимість, адже все ж таки лідерство в технологіях, я сподіваюся, за силами оборони і за використанням БПЛА ми так чи інакше бачимо і тили, і передній край ворога, бачимо його вогневі засоби, розвідуємо і в тісній співпраці, тісній поєднанні з роботою операторів БПЛА знаходимося, тому ворог
змушений відтягувати свою артилерію, він вже бомбардує не так, як тили, як передню лінію під коригування. І друга особливість, вони, ворки, не так зосереджуються на маскуванні, тому що в будь-якому випадку ворожі гармати будуть виявлені як на інженерному укріпленні. Фактично вони ховають в бліндажі свої гармати, і ця гармата фактично дивиться націлена на один район цілей. На жаль, у них є цього металобрухту достатньо, і вони можуть дозволити усіяти лінію фронту цими гарматами різного роду, різного калібру, різних років виготовлення, як починаючи. Більше того, я ніколи не втомлюсь казати, що на фронті до сих пір воює озброєння часів навіть не Другої світової війни, а до Другої світової війни. Ну, зокрема, батальйонний міномет 37-го року і полковий міномет 38-го року, 82-го і 120-го калібру відповідно. І озброєння, яке використовувалось під час Другої світової війни, що стосується гармат, на жаль, орки використовують. І, на жаль, у них цього металобрухту Радянська імперія, готуючись до Третьої світової війни, наробила дуже багато під егідою захоплення там цієї більшовицької революції, а фактично захоплення всього світу. Пане Володимире, загалом по ситуації на Часовоярському напрямку, якщо можна його окреслити так, наскільки ситуація, ну, вона дуже динамічна, але наскільки вона змінюється кожного дня, чи вона стабілізована, тому що там величезна концентрація сил ворожих, ну, не тільки кількісно, а й технічно? Наша бригада дещо північніше виконує свої задачі, я можу в загальних рисах сказати, що вірю в зусилля наших побратимів з бригад Збройних сил України, загалом сил оборони, які залучаються і тримають там оборону. Ситуація загалом по всьому сходу надзвичайно напружена, адже в одному, в тому чи іншому місті, в багатьох десятках місцях одночасно ворог пробує просуватися. Чи то застосування бронетехніки, доволі великі штурми здійснювати, чи малими групами, але так чи інакше в десятках місцях одночасно пожежа, то в одному, то в іншому, підкреслюю, тобто це не можна сказати, що в одному місці ворог зосередився і пробує атакувати. Це десятки місць, десятки населених пунктів, і то в одному, то в іншому місці ворог сподівається отримувати якісь шанси на просування. Але в більшості випадків хотів би наголосити і дійсно звернути увагу, що ворожі накопичення, ворожі штурми відбуваються ще на етапі, коли вони тільки їх планують або тільки накопичуються завдяки діяльності і ударам FPV-дронів сил оборони, удар БПЛА, завдяки артилерійській підготовці, завдяки ударам, в тому числі і пана Хаймерса, які вчасно сили оборони вчасно виявляють і наносять удар. І відповідно ті втрати ворога, які ми щодня, інформацію про які ми щодня отримуємо зі зведень, це дійсно такі великі втрати ворога. І тут, власне, хотів вселити віру, що і сподівання, що рано чи пізно окупантів закінчаться резерви як в техніці, так і в живій силі. Рано чи пізно ці ванюшки, які готові помирати за схиблені ідеї, схибного бункерного диктатора, закінчаться.